Більше про наслідки газових угод Путіна Тимошенко ми поговоримо безпосередньо з головою правління НАК «Автогаз України». І я запрошую пана Андрія Коболєва. Будь ласка. Сюди. Дякую вам, пане Андрію. Ви навіть вчасно, що хочу сказати. Добрий вечір. Значить, дивіться, у мене таке журналістське питання. По-перше, хочу сказати, що, ну, подякувати вам, що ви прийшли. Далі, тут сидять люди, які, ну, для нас незвично, взагалі у нас політологи і так далі, але тут люди, що більше мають відношення до цифр, до економіки і так далі, і так далі. Отже, вони так можуть ґрунтовно про щось говорити. Моє питання загальне. Звичайно, і це я хочу сказати, що я вже не знаю, як хтось інший підняв би цю тему. Але ми піднімаємо цю тему, тому що, по-перше, дата, а по-друге, пробачте, Юлія Володимирівна Тимошенко хоче стати президентом України. Значить, ми показали сюжет, зараз тут був сюжет, у якому різні люди говорили різне. І у мене до вас перше питання, і, мабуть, з мого боку останнє, може, ще одне. Вона, Юлія Тимошенко, на той час врятувала Україну? Ми могли всі тут померти від холоду? Чи це була політична, економічна і так далі помилка? Оце, будь ласка, глядачі, їм треба, щоб ви, як Коболєв, який керує зараз «Нафтогазом», роз'яснили, щось сказали, цифри і так далі. Прошу вас. Я думаю, що це питання, щоб мені відповісти, треба трохи розповісти історію. Будь ласка, як хочете. Да. Все отак. Треба розповісти історію тих подій і наслідки тих подій. Так сталося, що тоді я сам працював в «Нафтогазі». Я був радником голови правління пана Дубини, і я ці події спостерігав зблизька. І думаю, що однією з ключових помилок того часу був той факт, що перемовини з самого початку велись, я б сказав, кулуарно. Перемовини велись непідготовлено, і той результат перервання транспортування газу території України і перервання постачання газу для українських споживачів, для української сторони був не зовсім очікуваний. Все інше, що відбулось потім, по великому рахунку, було наслідком неправильної підготовки і наслідком фактично події однієї ночі, коли керівник українського уряду, пані Тимошенко, з керівником російського уряду, в якого була набагато більш сильна позиція, пізно вночі вирішили про щось домовитися. Хоча в українських сховищах тоді було достатньо газу, хоча в українських сховищах тоді була можливість забезпечувати українських споживачів дуже тривалий час, було прийнято це таке сумнозвісне, але я б сказав, дуже епохальне рішення з точки зору всіх подальших подій, і в тому числі деяких подій, про які ми говоримо зараз і відчуваємо їх події, їх наслідки саме зараз. Тоді була встановлена ціна, яка не має пояснення. Німецький хаб на той момент показував ціну $360. Росіяни в попередніх перемовинах озвучували свою готовність говорити про ціну з прив'язками до локальних енергоносіїв. В результаті ми отримали формулу, яка фактично не має аналогів, і яка має в своїй базі цифру 450. 450-360, чи є це прорахунком, чи є це помилкою, чи є це чимось іншим, я думаю, це краще судити тим, хто може проаналізувати реальні мотиви пані Тимошенко це робити. Але факт є фактом. Його не можна прибрати, його не можна якимось іншим чином трактувати. Ринкова ціна в Європі одна, ціна для України набагато вища. Другий важливий момент, який тоді відбувся, це те, що обсяги газу, які з якоїсь причини, знову ж таки, за вказівкою пані Тимошенко, були встановлені в цьому контракті, 52 мільярди кубічних метрів, вони кардинально перевищували потреби України.
На додаток до цих обсягів на нас наклали таку умову, як take-or-pay або бери і плати. Причому наклали її в самому жорсткому вигляді. І навіть трибунал в Стокгольмі, який виграв «Нафтогаз», чому він цю умову відмінив, що він визнав, що ця умова, вона була англійською мовою unconscionable, тобто вона була настільки неадекватною, що її навіть не можна і некоректно застосовувати. Хоча треба сказати, що рахунки на 56 мільярдів доларів «Газпром» нам виставив, «Нафтогаз» їх отримав, і коли хтось говорить, що дивіться, завдяки контрактам ці умови ви змогли відбити, це неправда. Ми, як Україна, і ми, як «Нафтогаз», змогли дійти до кінця цього трибуналу тільки тому, що могли диверсифікувати постачання газу в 2014-2015 роках. Якби не відбулось диверсифікації, дійти до кінця цього суду було просто неможливо. Росіяни б зробили ще одне відключення. Вони б ще раз вимагали переїзди в Москву, як це було у 2009-2006 році, і вони примусили почати сплачувати ці гроші. Одна з цілей диверсифікації була, окрім зменшення ціни газу, це зняття цього газового зашморгу, що вдалося зробити, що дозволило дійти до кінця. Поряд з цим ми можемо подивитися на транзитний контракт. В транзитному контракті таких гарантій чомусь не виявилося для української сторони. «Газпром» фактично міг транспортувати не заявлений обсяг 110 мільярдів кубічних метрів, а менше, і не сплачувати за різницю. І «Нафтогаз» навіть не мав права виставляти йому рахунки за це. Ми змогли піти знову-таки в суд і виграти 4,6 мільярдів доларів у вигляді компенсації, які більше двох ми вже отримали. Тому робити оцінку, що це було, як на мене, це очевидно. Що? Що очевидно? Це була подія, яка в результаті призвела до Харківських угод 2010 року, до відомої знижки пана Януковича в обмін на події в вигляді відмови асоціації 2013 року. І в результаті, я думаю, це моя персональна оцінка, що це також призвело до військових подій як в Криму, так і на сході України. А яким чином, пробачте? Чин дуже простий, тому що з точки зору росіян, вони розуміють, що Україна настільки ослабла через цю угоду, ми втратили стільки ресурсів, що ми банально стали дуже очевидною і дуже легкою здобиччю. Ця угода своїм зашморгом, вона економічно, Україна в 5 разів більше платила за імпорт газу, ніж отримувала за тару балансу відносин, про який так часто люблять говорити росіяни, баланс було повністю знищено. І саме це знищення балансу знекровило нашу країну. І саме це, я думаю, ну, можливо, не тільки це, звичайно, не тільки це, але це точно було одним з тих факторів, я про це написав в своїй статті, який переконав пана Путіна, що Україна – це слабка жертва. І нас як можна, так і треба атакувати. А в пана Путіна дуже проста логіка. Він дивиться навколо і обирає того, хто є найслабший, найближчий, найпростіший для захоплення. І я думаю, що це стало однією з причин. Давайте зробимо так, шановні гості. У мене є два технічних питання, ви знаєте. Отакі технічні, просто. А далі, будь ласка, ваші питання до пана Коболєва. От питання, скажіть, будь ласка, я не дуже знаю, як працює прем'єр-міністр. От коли прем'єр-міністр їде до кудись на перемовини, він має всю інформацію, тобто, чи можна трактувати те, що... Я не політичні оцінки прошу від вас. Чи можна сказати, що Юлія Володимирівна чогось не знала, що у неї не було достатньо інформації, що її, наприклад, могли ввести в оману якось, я не знаю як, щось... Що хтось, наприклад, з співробітників, який працював, щось їй не те сказав, розумієте? Чи могло таке бути? Ну, я не був в кімнаті перемовин пані Тимошенко з паном Путіним. Ні, до цього, я маю на увазі підготовку. Да, не можу коментувати. Але в плані підготовки Юлія Володимирівна, вона цікава таким фактом, що, я не думаю, що це змінилось між іншим, вона приймає всі рішення самостійно. І я думаю, що вона чудово розуміла, що вона підписує. Я думаю, що вона, як людина, яка до цього довго працювала в газовому бізнесі, непогано розумілась на цих питаннях. І коментарів чи допомоги вона точно не потребувала.
І ще одне питання з мого боку. Зараз Юлія Тимошенко, ну її у нас в залі нема, але всі знають її рекламу, і пан Каплін, який тут перебуває. Юлія Тимошенко газ українського виробника обіцяє знизити у 2 рази. Пан Каплін, ну, у нього там є хитрість у його рекламі, він обіцяє в 4 рази. Правда, потім ми бачимо такими, такими літерами, які не видно навіть з 30 сантиметрів, що це у нього такий законопроєкт. Ну, але слово пан Каплін сказав. Питання, чи можна спокійно, без якихось втрат, знизити по варіанту Тимошенко у 2 рази, газ українського виробника, чи по Капліну знизити в 4 рази? Будь ласка, ваша відповідь. Я вам відповім, мабуть, улюблену мою аналогію, що людина може їсти будь-які гриби. Будь-які. Але деякі тільки один раз. Ну, цей гриб ми вже їли. Ні, роз'ясніть. Я зараз поясню. Цей гриб ми вже їли, і ми опинились там, де ми опинились. Ця схема називається газовий зашмур. Працює вона дуже банально. Знижуючи ціну на газ нижче ринкового рівня, стимулюється з одного боку внутрішнє споживання газу. Вона починає зростати. Ми досі не вийшли з цієї хвороби. Україна досі споживає в 3 рази більше газу на квадратний метр опалення, ніж така країна, ніж Польща. Не треба порівнювати нас з Германією чи з якимось там далекими країнами. Ми дуже енергонеефективні. Що це викликає? Це максимізує потребу в споживанні газу. При цьому, за рахунок чого відбувається зменшення ціни? За рахунок здатності нарощувати видобуток державних видобувних компаній, які видобувають 75% газу в Україні. Тобто, власний видобуток починає падати. Вона у вас з одного боку максимізується споживання, з іншого боку падає видобуток. Що мала ціна, так? Так, тому що насправді для того, щоб розрахувати повну собівартість газу, некоректно, як робить пані Тимошенко, брати, наприклад, бухгалтерську звітність. Треба ще враховувати величезні капітальні вкладення, які треба вкладати. І ми бачили це на прикладі. Це не теорія, це те, що відбувалося останні, там, до 2014 року, це відбувалося протягом довгого періоду часу. В результаті максимізується імпорт. І тут треба дуже уважно слідкувати за руками тих, хто це пропонує. Як правило, після зменшення ціни на газ відбувається такий невеличкий крок, коли з'являється посередник. Була така компанія «Росукренерго». Вона з'являється між постачальником газу на імпорті і споживачем в Україні. Ця компанія бере небагато – $20-30 на 1000 кубічних метрів. А потім виявляється, що власник цієї компанії став мільярдером 2 роки. Схема дуже проста, але вона вимагає 2 компонентів. Вона вимагає низької ціни на газ власного видобутку – перший компонент. Другий компонент – це здатності запровадити посередника на цей самий імпорт. От і все. Вона працювала в нашій країні багато років. Є декілька відомих олігархів, наприклад, пан Фірташ, який зараз знаходиться в Відні, який розшукується американським правосуддям. Він, мабуть, є самою відомою людиною, самою відомим фахівцем з цієї газової схеми. І про це не треба забувати. Більш того, дуже є гарний вислів одного відомого вченого, чому ви, роблячи те ж саме, очікуєте отримати інший результат. Україна цим шляхом вже ходила. Ми отримали те, що ми отримали. І в усьому світі є відомий, дуже важливий принцип, що всі ресурси, типу газу, нафти, повинні оплачуватися ринковою ціною. Подивіться, що відбувається наразі в Венесуелі. Супербагата країна. Собівартість виробництва нафти там одна з найнижчих у світі. І вони вирішили піти цим шляхом. Інфляція там, здається, вже перевищила 1000%. Пробачте, я перерву вас. Ще одне питання, важливе для аудиторії. Послухайте. Наприклад, уявимо собі, що влада вирішила директивно зменшити ціну на газ українського виробника по варіанту Юлії Тимошенко, або в 4 рази, я не знаю, яку частину, по варіанту Капліна, і провели якийсь закон і зменшили ціну. Люди, які сидять, вони будуть сплачувати менше,
або через якийсь імпорт, я не знаю, як там зроблено, ціна буде такою ж. Тому що, я відверто вам кажу, і у Капліна, і у Тимошенка це, може, найголовніші їх такі заманки для того, щоб сказати, нинішня влада грабує, а я зроблю так, що буде дешевше. Тому що можна дешевше, а все інше, оці олігархи, Порошенко і так далі, кладуть собі в карман. І ви також. От люди будуть сплачувати менше. Важливо розуміти, що та реформа, яка була зроблена до цього часу, вона була завершена на 75%. Ми випили гіркі пігулки, але не випили приємні пігулки. Я сподіваюся, що найближчий місяць уряд це поправить і внесе цю зміну. Про що йде мова? Субсидії. Дуже відомо. Пробачте, пан Коболєв, у мене до вас питання. Ні, ви не знаєте, я не буду вас переривати. Да. Послухайте, у нас є проблема. Да. У нас на зв'язку пані Луценко. Так. Можна зробити так. Ви зробите крок від мікрофона, ми поговоримо з нею, тому що вона має йти, але вона хоче сказати. Головне, щоб не було так, як з реформою. Гірке випили, а солодке забули. Можна ми закінчимо потім це питання? Це дуже важливе питання. Не тільки. Дякую. Я хочу, щоб люди задали свої питання вам. Так. Добре? Звичайно. Ідіть сюди, до мене. Так. От стульчик, будь ласка, так, сідайте. Сідаю. І давайте послухаємо. Значить, ідемо далі. Пробачте, просто зв'язок і так далі. Значить, про газові контракти також поговоримо з представником президента України у Верховній Раді Іриною Луценко. Вона з нами на прямому зв'язку з нашої студії. Добрий вечір. Пробачте, пані Луценко, що, так, ви знаєте, кожен хоче сказати. Ви скажете те, що ви хочете, але питання формальне, технічне у мене таке саме, як до пана Коболєва, який от зараз вас слухає. Чи тоді, коли Тимошенко підписала ці угоди, вона, перший варіант, зробила помилку, політичну, економічну, немає значення, і другий варіант, вона врятувала країну від холодної смерті. Це перше, що я прошу, щоб ви відповіли, а далі, будь ласка, що ви хочете сказати. Пан Коболєв відповів нам на ваше друге запитання, чи спасла вона нас від холодної смерті? Ні, тому що в газових сховищах було достатньо газу для того, щоб протриматися і вести розумні, грамотні, юридично підковані, з економічними розрахунками для покращення ситуації економічної для України це зробити. Тому напрошуються лише політичні мотиви цієї угоди. Але для того, щоб їх назвати, я хочу нагадати передумови. Коли, власне, підписувалися і домовлялися вночі Тимошенко і Путін? Чому підписувалися? 2009 рік. За рік до президентських виборів. Тимошенко – одна із основних ключових претендентів на пост президента країни. 2005 рік. Після помаранчевої революції Україна взяла чіткий курс на Європейський Союз, на європейські норми життя, на європейську свободу, на демократію. Путін прекрасно розуміє, що Україна при президенті Ющенко може вийти з-під впливу Росії. Що відбувається в 2009 році? Фактично, підписуючи контракт про купівлю газу, за рік до президентських виборів Тимошенко, будучи претендентом на президентський пост, проторгувала національними інтересами України. В якому вигляді? За три тижні до поїздки в Росію для того, щоб заключити ці контракти чи про щось домовитися з Путіним, вона фактично відмовилася від плану членства на НАТО. Вона виступила з такою промовою про те, що членство НАТО в Україні не є на часі, що воно розколює суспільство, і що до цього треба йти еволюційним шляхом. Тобто, фактично, Тимошенко сказала на весь світ і країнам, які готові були надавати нам цей план ПДЧ, а значить і захистити Україну. Ми не хочемо в НАТО. Україні це не потрібно. Наступне. Росія нападає на Грузію. І тільки фракція Тимошенко не погодилася на те, щоб назвати в той час Росію країною-агресором.
будь-якими інсинуаціями в парламенті, будь-якими діями таке визнання Росії країною-агресором, коли вона напала на Грузію, привело до того, що потім Путін зрозумів, власне, з цим кандидатом в президенти можна вести мову і класти Україну, ставити Україну на газову голку. Що привело далі до якої ситуації? Подальше, отака знижка, яку отримала Тимошенко, власне, підписавши контракт, де ціна газу була 450 доларів за відповідну одиницю, вона отримала нібито знижку. Але якою ціною? Відмовившись від плану дій на НАТО, не назвавши Росію і не засудивши її дії по відношенню до Грузії. Що відбувається далі? Після того, коли був підписаний контракт і українська економіка була підсаджена на російську голку, ціну 450 доларів, Путін за допомогою нічних перемовин з Тимошенко втягнувся цинічно, нагло і мав серйозний вплив він особисто на українську внутрішню політику. Приходить до влади Янукович. Тимошенко не виграє. Що відбувається далі? Янукович розуміє, що економічна ситуація з цими газовими угодами, я не буду повторювати цифри, 52 мільярди кубів газу, переплата, бери або плати. Ці економічні показники пан Коболєв вам розповів і ще продовжить в цьому напрямку. Януковичу треба якось виправляти ситуацію економічну. І він домовляється з Путіним, це так звані харківські угоди, на те, що до 2042 року російський флот буде знаходитися в Криму. Ця знижка отримана. Флот до 42-го року має бути в Криму. Що отримуємо ми? Ми отримуємо анексію, ми отримуємо зелених чоловічків, ми отримуємо окупацію Донбасу. Що відбувається далі? Це вже пізніше. Ми втягуємося в оплату цього контракту. При Тимошенко було отримано від Міжнародного валютного фонду кредитів близько 24 мільярдів. Янукович для того, щоб оплачувати газові угоди, вимушений брати додаткові кредити. Міжнародний валютний фонд ставить умови. Відповідно, треба брати кредити без умов. Так от, кредит в 15 мільярдів доларів від Росії для того, щоб оплатити тій же Росії ці газові угоди, став ціною для України відмовою від Європейської асоціації, від асоціації з Європейським Союзом. Оце ціна нічних домовленостей Путіна з Тимошенко. Це відмова від НАТО, членства, це відмова від руху до асоціації з Європейським Союзом. Оце ми маємо ціну на сьогоднішній день. Пані Луценко. Це втягнення Путіна повністю в українську політику, вплив на українську політику, вплив на Україну і на українську націю. Пробачте, у мене питання, я не розумію. Ви змішали політику і гроші. Якщо ми уявимо собі, що, наприклад, Тимошенко зробили такий подарунок Путіну, я маю на увазі оці високі ціни на газ, то Путін мав дати їй щось, ну, якусь канахвету, він мав дати їй щось таке, що вона це зробила, але ви самі кажете, що ані політично, ані економічно він нічого не дав, він тільки взяв. Так як це зрозуміти? На період, коли Тимошенко йшла на вибори за рік до президентських виборів, була дана так звана псевдознижка, якою Тимошенко щеголяла, показуючи, яка велика перемога відбулася для української економіки. Та знижка вилилася нам потім поверненням тих 11 мільярдів кубічних метрів газу фірташовських, переплатою в 1 мільярд і ще оплатою тих додаткових санкцій, які після судових розглядів українська економіка повинна була сплатити. Але це було вже пізніше, це було при Януковичі. Фактично, що відбулося? Обіцяючи, розповідаючи про величезні досягнення, Тимошенко цими газовими угодами ввела українців в так звану як мишу. От показала їм сир, але це була чисто мишоловка. Українці отримали не безкоштовний сир. Українці отримали багаторічну російську кабалу, не тільки економічну, а й політичну. Власне, через ці газові гроші Україна і втягнулася
в російський вир російської політики, російського впливу. Якби не відбулося цих газових контрактів, ми би, можливо, уже мали план на членство в НАТО, ми би мали уже зовсім інший рівень економіки, і наближення до Європейської асоціації відбулося би не таким кровавим шляхом. Не смертями Небесних Сотні, не анексією Криму, не смертями 12 тисяч українців на Сході. І ця війна продовжується на сьогоднішній день. Оце ціна газових контрактів. І не дивно, що ми робимо уроки з цього газового контракту, який завершиться в 2019 році. Ми прекрасно розуміємо, що підходить час знов робити вибір, підходить час знов розуміти, а хто ж буде президентом цієї країни. І хай наші глядачі, які дивляться цю передачу, не тішать себе ілюзіями. Тимошенко, підходячи знов до чергового президентського туру, пропонуючи себе, знов пропонує цей сир в цій мишоловці. Але я думаю, що сьогоднішнє суспільство уже не те, що було 10 років тому назад. Смерті українців, які пережила Україна, на сьогоднішній день зробив тверезішим і розумнішим українське суспільство. Ціна сьогоднішньої свободи України від економічної залежності від Росії, від політичної залежності від Росії, від духовної залежності України від Росії – це 12 тисяч смертей. Це війна, яку продовжує Путін вести, шантажуючи Україну. Тому, роблячи вибір, думаймо, який сир, в якій мишоловці ми отримуємо, коли повіримо, що ціна газу може бути знижена в два рази. Пам'ятаймо про цих 10 років кабали. Спасибі. Давайте подякуємо пані Луценко. Спасибі. Пан Коболєв, будь ласка, мікрофон ваш. Прошу. Дякую вам, що ви залишились з нами. І продовжуйте. Ви хотіли далі щось сказати. Прошу. Я закінчу думку про монетизацію субсидій і чому вона є вигідна для споживачів. Як працює механізм справжніх монетизованих субсидій? Є певний ось споживання газу, який вимірюється за поточною нормою, яка наразі є відносно високою. Держава з податків, які сплачує група НАК «Нафтогаз України», надає гроші в сумі цієї норми, помноженої на ціну газу, для споживача. Тільки велика відмінність між тим, що є зараз і що необхідно зробити. Гроші надаються в грошовій формі споживачу. І споживач з цих грошей оплачує рахунок в тій сумі, в якій він спожив. Що відбувається у більшості країн, коли ця система впроваджується? Споживачі починають економити. Зникає корупція з точки зору постачальників, а в Україні це приватні газбути, які контролюються всебічці паном Фірташем. І різниця між нормою і тим, що спожив споживач, цей обсяг газу, помножений на його ціну, залишається в розпорядженні споживача. Ця система є не тільки такою, яка захищає, вона стимулює енергозбереження, вона є прозорою, і вона залишає в людей гроші в їх карманах. Гроші, отримані державною компанією з ринку газу. Ця система чудово працює, наприклад, така країна, як Індія. Там є багато споживачів газу. І нещодавно, після переведення цю систему, всі побачили, наскільки як впало споживання і наскільки вона стала більш прозорою. Ось якщо цю солодку пілюлю ще додати до реформи, то я впевнений, що насправді для кінцевого споживача вона є більш цікавою, того отримує субсидію, ніж стара система, коли знижувалася ціна, жодних грошей людина не отримувала, жодних грошей не залишалось, ми були енергонеефективні, але саме головне, люди, яким це не потрібно, люди, які не бідні або багаті, їм не треба давати газ субсидію, їм не треба давати низьку ціну. Їм треба давати нормальну ринкову ціну, і саме таким шляхом живе весь цивілізований світ. Ось, я думаю, це відповідь на ваше питання. Добре, тепер у мене, пробачте, у мене зараз буде такий невеличкий діалог з моїм редактором. Дар'я, я розумію, що у нас буде окремо ці знижки, які пропонують, але для мене важливо, тут є пан Коболєв. І саме він, от для мене, він, ну, тому що він голова «Нафтогазу», він для мене найбільш
така особа, яка може відповісти на питання. Я тебе прошу, дай, будь ласка, рекламу пана Капліна, де у 4 рази. От, будь ласка, знайди і терміново дай. І я задам питання пану Капліну. Я дуже вдячний. Давайте поаплодуємо, що пан Каплін прийшов. Спасибі вам. Юлія Володимирівна не вважає за необхідне прийти, але пан Каплін прийшов. І він, мабуть, знає, я не знаю, може знає, може ні, як я ставлюсь до його цієї реклами. Я відверто кажу, що вважаю її шахрайством. Але справа не в тім, як вона зроблена, ця реклама, а справа в тім, от економічна, саме економічний бік цієї реклами. Ну що, є ця реклама, будь ласка? Ну так покажіть її мені, будь ласка, цю рекламу. Пан Коболєв, помучайтесь одну хвилинку. Я звик зараз. Давно. Значить, і у мене до пана Капліна буде 2 питання. От дивіться, пан Каплін, я думаю, ви чудово знаєте свою рекламу. Прикладіться. Я був шокований. Значить, справа, тут є 2 питання у мене до вас. Бувайте. Ми бачимо, гарантую, ціна на газ буде знижена в 4 рази. Значить, ви навіть не говорите про те, що газ українського виробника і так далі. І коли я побачив цю рекламу, я трохи не вмер. Тому що тільки з відстані 10 сантиметрів можна побачити оці спеціально зроблені світлим, щоб їх не було бачити, оцей рядок, що з'ясовується, що ваша пропозиція – це законотворча пропозиція, що ви пропонуєте такий законопроект, який, можливо, десь там, якщо він буде прийнятий, зробить оцю знижку в 4 рази. Скажіть, будь ласка, просте питання. Це випадково так сталося, що все видно, а цей рядок не видно? Можна відповідати вже? Так, коротка відповідь. Ні, сидіть, все нормально. Мені було зручніше стоячи. Що хочете, будь ласка. Да. На фоні, можу на фоні. Просто до речі, на фоні, будь разом, ласка, да. Будь ласка, прошу. Я хотів би перше, доброго здоров'я. Ну, у мене насправді були запитання до Коболєва. Зараз будуть. Чекайте, ви скажете. Можна, якщо ви не дасте мені право відповідати, перегавкуватися, я з вами не буду. Відповідати буду. То я просто покину зал. А питання? Ні, будь ласка, можна, можете хоч я зараз. Я буду відповідати. Відповідайте, дякую. Прошу. Не перебивайте. Я хотів у нього запитати, тут дуже велика кількість наших співвітчизників, так, знаходиться. А ще дивляться нас мільйони, у вас дуже популярний канал. І ця передача, і ви популярний ведучий. І дуже хотілося б спитати від імені мільйонів цих громадян. Пане Каплін, які... я задав вам питання. Я відповідаю. Ні, на це питання. Я відповідаю. Ні, будь ласка, питання у тому. Не займайтеся ви шахрайством і маніпуляціями. Чому все дайте видно, мені відповісти. А цього не видно? Я хотів це запитати у Коболєва, як вам від імені мільйонів співвітчизників моїх, які оббивають пороги, щоб отримати ці жалюгідні субсидії. Ви чуєте, які... що він робить? Скажіть, будь ласка, як вам живеться на зарплату 2,5 мільйони гривень? Як вам я живеться на питаю, зарплату 2,5 мільйони гривень? Це перше. Шахрайством водить вас тепер в оману. Друге. Що стосується, він не відповідає на питання мого і питає біборду. Коболєва про його мільйони. Ну скажіть мені, як таке може бути? Я тепер, знову прошу вас відповісти тепер, на питання. Що стосується, я відповідаю вам на запитання. І так, перше. У всьому світі ця статистика абсолютно відома. Громадяни сплачують приблизно від 12, у Грузії до 25, ви підтвердите, відсотків доходу домогосподарства за комуналку. В Україні ця цифра становить приблизно 43-45%. Уявіть собі, Ісландія 6, Швеція, Норвегія, Фінляндія 10, 12, 15, Франція в 4 рази більше. Пане Каплін, тепер, не займайтесь передвиборчою програмою. Моє перше питання. Пробачте, я ведучий. Я зареєстрував проєкт закону, так, в якому передбачена чітка, послідовна формула зменшення ціни на газ. Авторами цього закону є експерти в цій галузі, які займалися його набудовою. Чудово, дайте раз. Знову фотографію. Друге, ось назва. Дайте, білим... будь ласка, фотографію. Чого ви прибрали фотографію? Даша! Не прибирайте фотографії. Розповідаю. Я спитав, чому все видно, а це маленькими літерами і не видно. Цей бігборд знаходиться на кожній сторінці
будь-якого інтернет-видання, на сайті моєї партії, на моєму Фейсбуці, будь-яка людина, навіть бабуся 90 років, може прочитати це. Чуєте? Розумієте? Можете абсолютно відповісти йому чи ні? Це законопроект, нема ніякої маніпуляції. Це чіткий, публічний, зареєстрований офіційно Парубієм законопроект, де в якому чітко вказано послідовність і порядок. Порядок зниження. Яка ж формула? Тепер, дорогі співвітчизники, яка ж реально формула зниження ціни на газ? Коболєв вам скаже, собівартість ціни на газ дайте мікрофон складає 2200 гривень. Шановні глядачі, у мене гривень до вас питання. Будь ласка, замовчіть. Ні. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви ці рядки? Та при чому пан ці рядки? Пан Коболєв каже, що того, аби яка ви не розумієте. Будь ласка. Чому вам далися ці рядки? Поясніть. Чому вони у чому мені маніпуляція? Поясніть, чому у чому маніпуляція? Ці рядки? От пан Ганнопольський, поясніть, у чому маніпуляція? У тому, що я зареєстрував законопроект, який тому, офіційно на сайті Верховної Ради. Чи в чому брехня? Ви гарантуєте ціну на газ у чому у 4 брехня? Поясніть, будь ласка. А насправді я гарантую ви нічого ціну не гарантуєте. Я гарантую ціну на газ 2200 гривень. 2200 гривень. Це собівартість газу, яка згідно Конституції, статті 13, належить вам, дорогі співвітчизники. Вам належить. Цей газ, який вам Господь Бог дав. Скажіть, як будь ласка, воду ви вірите дав, пану Коболєву? Як дав, я тримаю. Ви любите... Ми вже нікому не віримо. Нікому не вірите. Хто ну хоче сказати, це маніпуляція чи ні? Будь ласка, скажіть, ви чому громадяни України, скажіть, чи ні? У чому маніпуляція? У чому маніпуляція? Вам зараз глядачі скажуть, у чому. Скажіть, у чому маніпуляція? Прошу. У тому, що добре вас змушують заплатити половину доходів домогосподарства за газ. Пане Коболєв, не переговорите. Це пан Каплін. Вибачте. Я тут. Ой, пробачте, Каплін. Да. Це маніпуляція. Чому просто маніпуляція? Не бачно цих рядків. Тут так просто знижка в 4 рази. Так. А цих рядків просто не бачно. Ну, але а при чому подав законопроект, розумієте? А ніхто не знає про це законопроект. Так, хто ще хоче сказати? Оті бабусі, до яких ви боретесь. Будь ласка, хто хоче сказати? Є тут громадяни? Будь ласка, кажіть. Оце вам подобається? Бабусі в Фейсбук не ходять. Угу. Так, поясніть, і в Ютубі і так далі. Вони так того не бачать. Я екс-заступник голови правління «Укртранснафта», НАК «Нафтогаз України», так, і скажу, що це чиста маніпуляція. У чому суть маніпуляції? Тобто ви, ви вважаєте, що ціна на газ є справедливою? Ні, ви... Ціна на газ, яку пропонує Коболєв, пане є справедливою? Каплі, ви спалились, пане Каплі, ви спалились. Чим спалились? Тому що ви, коли буде ваша передвиборча кампанія... Коболєв, зараз ви скажете. Все, послухайте мене. Ви, дивіться, пане, ви займаєтеся, Каплі, послухайте, ви займаєтесь маніпуляцією. Не кажіть мені, чим я займаю. Маніпуляцію, чистий хто говорить? Значить, слухайте мене. Причому тут справа білим, тім, поясніть, білим, будь ласка, в чому тому, це проблема? Білим. Значить, слухайте ну, чому мене проблема? Коли у вас яка буде передвиборча газу компанія, яка будете... Яка собівартість видобутку українського газу? Скажіть, все, яка я не давав це питання. Ну ви просто забороняєте. Сідайте, пане Каплін, сядьте на місце. Ви створюєте бардак і забороняєте проводити повноцінну дискусію. Ведучий, оце ваше місце. І ще раз сядьте, будь ласка. Так не можна робити ефір. Я думаю, що на відміну сядьте від тут присутніх, місце мільйони українців, а яка ціна вважають, на газ, пан Коболєв вам зараз відповість. Мільйони українців вважають ціну завищеною, раз. Всі усвідомлюють, що це побори з простих українців. І всі знають, що собівартість видобутку газу складає 2200, а не 8500. А 6500 – це ПДВ, рента і їх доходи. Це його броньований мерседес, на якого він приїхав. Це його охорона, це його зарплата. Це той дохід, який вони отримують, здираючи останню шкуру з вас. А вам, як заступнику великої компанії, червоному директору «Укртрансгазу», звичайно, легко живеться. У вас яка пенсія? 1015? Скільки ви заробили за життя? На а я за пенсіонерів основі, і за простих людей. На комерційній основі купите у нас час для реклами і будете все це говорити. Зараз мені, особисто мені, оце шахрайство, це не шахрайство. Зрозуміло. Я подав на вас суд. Я подав будь на вас ласка, суд. Нема проблем. Я за цю хотів образу подам будь на ласка, вас суд. Подавайте персонально не на проблема вас, бо це не шахрайство. Не проблема. Це законопроект, який більш популярним наш канал. Це законопроект, який розроблений експертами, угу, який є виваженим, який визнаний, який треба проголосувати, він забезпечить справедливу ціну на газ. Голосуйте без поборів. За Капліна. О, голосуйте спасибі за Капліна. Все, брейк.
Будь ласка, ваша відповідь. Я хотів прокоментувати декілька закидів пана Капліна. По-перше, треба сказати, що всі заробітні плати працівників «Нафтогазу» є результатом іншої діяльності. 100% прибутків, які заробляються на видобутку газу, на шкурі НАК «Нафтогаз України» направляє в бюджет, і ці гроші використовуються на соціальні, в тому числі, цілі. «Нафтогаз» в цьому році склав, всі наші платежі в бюджет склали приблизно 16%. Тобто 16% всіх бюджетних витрат – це гроші, отримані саме завдяки реформі, саме завдяки тому, що ціни наблизилися до ринкового рівня. Хоча ми, як «Нафтогаз», ціни не регулюємо, це, знову ж таки, пан Каплін, знову ж таки, маніпулює так само із цим написом. Але я думаю, що тут було б чесно сказати щодо реальних обставин, в яких знаходиться зараз Україна. Ми всі чудово розуміємо, яку країну ми всі отримали в 2014 році. Кількість боргів. Боргів перед банками, перед міжнародними інституціями. І цей фінансовий стан, він просто не дозволить нам найближчим часом відмовитися від цієї програми підтримки тієї ж самої МВФ. І будь-який кандидат президент, який обіцяє зниження цін на газ, він розуміє, що це закінчиться просто колапсом всієї фінансової системи. І тоді вже не буде стояти питання ціни на газ. Тоді буде стояти питання курсу долара. Він буде 40 гривень за долар, чи 50, чи 60. І це дуже швидко закінчиться. Я хочу вам зараз привести приклад з нещодавнього життя міжнародного. В Італії прийшла популістична партія, яка обіцяла, що ніколи не буде підтримувати з грошима бюджету банки. І через 8 хвилин після приходу до влади вони прийняли рішення, що треба підтримати чергові банки. Це самий швидкий момент, коли, як кажуть, перевзулися в стрибку. Я думаю, випадки українських популістів, вони перевзуються в стрибку хвилині на першій. І не буде ніякого зниження цін на газ. Тому що це просто зараз нереально, по-перше, а по-друге, це і неправильно. От і все. Дякую. Добре. Скажіть, можна запитання? Ні, є запитання до нього. Тож. Дякую. Ні, хвилиночку. Пане Андрій, я, знаючи Олега Дубину, ви говорили, що радником ви були на той час, коли підписувались ці кабальні умови. Мені просто цікаво, от цифри страшні, ну абсолютно. Коли ми вихаркаємо ці цифри, це ще питання часу. Але невже Дубина? От він прагматик, він дуже гарний керівник, не бачив ці цифри. Невже він підписував без цифр цей договір? От мені просто цікаво, якраз його поведінка і його позиція. Він же все ж таки підписав. Ага. Я розумію, перед тим, як підписати, він повинен був глянути на якісь цифри. Він дивився на це? Ви як радник? Чи не дивився? Тоді, на жаль, не був поряд з ним, тому не можу це прокоментувати. Але можу прокоментувати, що тоді дійсно першу скрипку з боку української делегації, це всім відома інформація, грала Юлія Тимошенко. Питання про це приймала саме вона. Це рішення приймала саме вона. Яка була в цьому роль Дубини, що він бачив, мені коментувати важко, я там поряд не стояв, тому вводити в оман нікого я не хочу. Андрію, а у мене до вас питання. Ця цифра в такому вигляді чіткому не звучала, а вона цікава. Станом на початок 2014 року, яка була прострочена заборгованість «Нафтогазу» перед «Газпромом»? На початку 2014 року... після того, як була використана частина коштів на погашення боргів, якщо я правильно питаю, вона склала близько 1,5 мільярда доларів. Тобто це додаткові борги, які фактично нам залишились у спадок від попередньої влади. Це борги залишили спадок від попередньої влади, але треба розуміти, що це не всі борги. Боргів набагато більше було. Я приведу приклад. Що зробила попередня керівниця «Нафтогазу»? Вона отримала авансом платіж за транзит на декілька років вперед і використала ці гроші на те, щоб повернути «Газпрому». Вони взяли кредит в «Газпромбанку» і знову ж таки ці гроші повернули «Газпрому». Вони взяли кредити в усіх можливих банках. Яка сума заборгованості така була на «Нафтогаз»? Я думаю, загальна сума боргів тоді перевищувала 6 мільярдів доларів. Точно цифру не пам'ятаю, зараз не скажу. Ми говоримо про групу, там є різні борги, які відносились до газу, які відносились до нафти, але сума боргів була шалена. Тобто для того, щоб фінансувати оцю схему, про яку я говорив, коли мінімізується ціна на газ, максимізується імпорт, держава, як Україна, брала борги кожен рік і платила їх росіянам.
І насправді, з точки зору там політичної оцінки, я знову ж таки не політик, але громадянин України, це є продовженням колоніальної політики Росії. Росія – це остання країна, яка за дуже цікава в економісті, яка описує, що Росія себе вважає останньою великою колонією. Імперію. А Україна є її колонією. І тому до нас ставилося саме як до колонії, але для кожної колонії повинен бути інструмент. Як колонії захоплювали? Бусами. Ось дешевий газ – це і є ті буси, якими нас дуже довго тримали в цьому зашморгу і виймали з нас набагато більше грошей, ніж вартували ці буси. І нам зараз дуже важливо розуміти, що повернення до цього шляху, який ми вже ходили, це повернення в історію з Януковичем. Як довго протягне той політик, який повернеться до цього шляху, мені здається, що недовго. Але знову експериментувати з людьми і закінчувати ще одними смертями на Майдані дуже сильно б не хотілося. Це вже моя думка як громадянина України, не як голови Нафтогазу. Добре. У мене є запитання. Може, відпустимо? У мене є конкретне запитання. Назвіть, будь ласка, дві речі. Людям публічно, всій країні, дві речі. Перше, реальну собівартість ціни на газ українського видобутку в межах, наприклад, від 2 до... А можна я уточню, що таке собівартість ціни? Собівартість видобутку. І друга складова. Назвіть свою чисту заробітну плату, яку ви на руки отримуєте в місяць. І премію за виграш. І премію, яку ви отримали за так звану перемогу в Стокгольмському суді. І куди ви її перерахували? Де зараз фізично знаходяться гроші? У тещі, в жінки, у брата, сестри, кума, свата? Якщо ви його кінець програєте, чи повернете ви гроші в державний бюджет простим українцям, пенсіонерам? Будь ласка. Тоді давайте ми, щоб почнемо з другого питання. Чи можна не так, як було, а чітко? Раз, два, давайте три. Я буду сам відповідати, як вважаю за потрібно. Ну, то ви розказуєте, всі людини, всі люди і всі мають право на свою точку зору. Що відбулося в Стокгольмі? Я не знаю, чи можна слайди, ми передавали слайди. Чи, я не знаю. Можна Даша, почати з зарплати? Чи можна слайди показати? Так він мене це і хоче. Дар'я, чи є слайди? Просто скажіть мені. Зараз будуть, пане Коболєв, одну хвилинку. Зараз вони будуть. Я буду дуже вдячний. Давайте, поки їх готують. Ми поговоримо про собівартість газу. Щось скажіть. Щодо собівартості газу. Приблизна повна собівартість газу, без врахування кредитних коштів, які повинен вчати Нафтогаз, для його видобутку на 1000 кубічних метрів становить приблизно $250 США. Це враховує капітальні вкладення, це враховує витрати на розвиток, це враховує те, що треба бурити, це враховує на землевідведення, це не враховує транспортування, податки і всі інші речі. Це приблизна, реальна, повна собівартість, хто б вам ще інше наказав. І знову ж таки, в газовому видобутку це бізнес, який дуже схожий за своєю економічною моделлю приблизно на... І коли ви будуєте будинок і здаєте його в оренду. Коли вже будинок побудований, витрати, які ви несете кожного року, вони невеликі. І ви отримуєте орендну плату. Але до цього треба було вкласти шалені гроші, щоб цей будинок створити. Як країні, що наші попередники, люди з радянські часи, створили газову галузь. Вони побудували будинок. Популісти типу пана Капліна, вони цей будинок хочуть знищити і сказати, а тепер йдіть, живіть в росіян. Дуже проста мета. Їм треба, щоб цей будинок повністю зник. І тоді ми будемо вимушені знову повернутися в зашмар. Ось це реалії собівартості цін на газ. Тепер що стосується Стокгольму. Одну хвилинку, ще раз скажіть, щоб ми запам'ятали. І глядачі запам'ятали. Чиста маніпуляція. Чи ціна собівартості газу, ви сказали, повна собівартість, яка враховує також капітальні вкладення та всі споріднені витрати. Зрозуміло, без податків, витрати $250 за 1000 кубічних метрів. Зрозуміло. Це єдиний розрахунок. Більш того, в приватних компаній він ще більший, насправді. Але розрахунок по фінансовим документам їхньої організації, ви розумієте, ви дві тисячі гривень, ви розуміли, ви задали питання, так само схиляються, 2200. Ми створили парламентську комісію, до речі, там були представники і Народного фронту, і Батьківщини, і БПП. Ми вийшли на цифру 1900. Він обманює вдвічі. Уже кілька років вас усіх. Будь ласка. Давайте я все-таки про Стокгольм ще поговорю. Ми слайди стали. Якщо можна, наступний слайд восьмий.
Восьмий, а там є ци... А, восьмий. Да, да, да. Що не вдалося зробити? У вас захисники тварин просто світу зженуть. 32 мільярди – це безповоротні втрати, які втратила Україна до 14-го року. Це гроші, які нам не вдасться повернути. Це переплата за газ, яка вже відбулася. І Україна через державну компанію «Нафтогаз» ці гроші втратила. Що вдалося врятувати? Вдалося врятувати 94 мільярдів доларів, те, що нам ще треба було сплатити за роки, які залишилися. Ось це те, що стало результатом виграшу в Стокгольмі, який насправді «Газпром» вже не зможе оскаржити по суті. Він оскаржує це по процесу, це оскарження він поки що нікуди не йде, але ми продовжуємо стягувати кошти. 2 мільярди ми стягнули, 100 мільйонів доларів, зараз стягуємо ще. І зараз під арештом знаходяться активи «Газпрому» в Європейському Союзі, які ми збираємося повернути до України. Швейцарський суд позавчора скасував арешт. Вчора. Ще раз. 16-го. Не треба пересмикувати, ви менш читаєте російську пресу. Швейцарський суд визнав, треба, що акції «Північного потоку» знаходяться в документарній формі не на території Швейцарії, все, що він сказав. А знайшли ми їх в Великобританії, і там вони арештовані, тому що ми працюємо по всіх юрисдикціях. В перерахунку на кожну родину це перемога, це 177 тисяч гривень. Втрати на візрат на кожну родину це 61 тисяча гривень. Ось це математика Стокгольмського процесу. Дякую за ваш час. Будь ласка, зарплату. Назвіть свою зарплату людям. Хіба не мають право українці? Так. Чистими, скільки ви... право не розкривати. Це більше 2 мільйонів гривень. Вибачте, будь ласка, пан. Я Катер. Вам скажу, 2,5 мільйони на руки кожен це місяць. Це неправда. Це неправда. 2,5 мільйони гривень чистими на руки. Я вибачаюсь, можна одна ремарочка? Да. Я розумію, зарплата може бути будь-яка. Пане Капліно, от якщо він програє суд, ми можемо йому пред'являти все, що завгодно. А поки він виграє, а він не вибачте, виграє суд. Вони а наняли. Поки він виграє, не ми кричі. Не платимо «Газпрому», поки що й на його боці правда. Він державний службовець. Він державний службовець. Я розумію, але він виграє. Ще раз, державний службовець. До нього поки що ніхто в цьому не справлявся. Я не хочу захищати його чи нападати. Я кажу, як є. Я був, от знаєте, я виграє, знаю, виграє це, юридична компанія, яку вони найняли, ви контрактували. Це вже, ні, Борислав, просто я хочу відпустити. Він не юрист, він не веде, вони найняли компанію, прошу. Яка виграє. Сергій, Борислав. Будь ласка, у мене два запитання, виключно два. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, щоб раз назавжди закінчити цією легендою, а може підтвердити, скажіть, будь ласка, чи може Україна забезпечувати сама себе газом? Це перше питання, тому що я хочу, дуже часто кажуть, ми можемо відмовитись взагалі від будь-якого газу, забезпечувати собі самі. Це перше. Ви фахівець? Будь ласка. І друге запитання. Ви сказали, що тоді була ціна 360, ми купували по 450, а розраховувалися ми по якій ціні? Не по 460, менша ж була ціна. Там була якась формула така, дуже цікава, не зрозуміла, але формула була. По якій ціні ми тоді розраховувалися? Перше питання. Ми дійсно можемо забезпечувати себе газу власного видобутку, хоча є певні проблеми, які треба вирішити. І головною проблемою є наразі блокування видачі дозволів на роботу державної компанії «Укрздобування». А хто блокує? От пан Каплін є, наприклад, активним учасником цього руху в Полтавській адміністрації. Він та його колеги активно блокують видачу дозволів на видобуток газу в Україні. Тому, ну, маємо те, що маємо, у нас є своя п'ята колона, з цим треба розуміти, що це відбувається. Тому що це не в інтересах України, але я вважаю, що це в інтересах тих країн, які постачають газ, потенційно. Зараз, слава Богу, цього немає, але, мабуть, Росії. Так мені щонайменше здається. Що стосується ціни. В чому був трюк з контрактом Тимошенко? В перший рік ціна була знижена через знижку. Скільки це було? Я не пам'ятаю точно цифри, 200 але щось, так? Там вона була в проміжку між 200 та 300, приблизно десь в цьому проміжку. Тобто не 450 та 500, а між 200 і 300. Ну, давайте ми договоримо. Ця знижка діє тільки перший рік. Так. Потім вона зникла. Ця знижка зникла. І потім вже наступний керівник держави, пан Янукович, отримав харківську знижку, помінявши фактично Крим на цю знижку.
Тобто, щоб отримати цю знижку, Україна віддала в оренду базу в Севастополі. Тут звучать політичні оцінки, і це вже п'ятий раз звучить, треба це припиняти. Ви стверджуєте, що Україна втратила Крим? Це не політична оцінка. Ви п'ять разів повторили, що Україна втратила в Крим. На вебсайті є документи, які підтверджують, що знижка харківська була дана в обмін на оренду базу в Севастополі. Ну, це правда. Ну, це правда. Це в законі написано. Але ж це правда. Другий пункт. Ну, це правда. Це база в Севастополі. А захоплення Криму почалось звідки? Захоплення Криму почалось звідки? Це як громадянин перебрав. Дестабілізація почала. Отут він правий. Дестабілізація почалася саме з цього. Тут правий. Якщо висока зарплата, правда. Це висока, зависока. Те, що якщо маніпулює цифрами, правда. Але тут правий. Просто завдяки харківським угодам дійсно стартував процес, який закріпив росіян. Ми тут почули, що від пані Луценко і власне, про те, що Небесна Сотня загинула в результаті домовленості Путіна і Тимошенка. От до чого вони договорилися. У мене чисто політичне. Послухайте, давайте перед нами керівник відомої організації. Економічне ще пару питань про цифри. І хай він іде. Давайте його відпустимо. Гройсман сказав, що відпускає. Гройсман сказав, що він його вже відпускає. Гройсман сказав? Ну, це справи Гройсману. Окрім пана Капліна, який сьогодні суперстар, тільки не Ісус Христос. Є у когось Я своє запитання задав. Я, до речі, хочу сказати всім глядачам, от де сидить зрада. Пан, ви 50 хвилин, можу підтвердити, так. 50 хвилин мовчання. 50 хвилин мовчання. Таке. Він не знає, що він тут останній раз. Ви ж не знаєте, про що я кажу. Всі сидять спокійно, окрім суперстара. Що робить оцей з позволення? Народний депутат. Народний депутат. Так. Він бере свій телефон. Ніхто не здогадається. І можу пише зачитати. У Фейсбуці. Хочете зачитаю? Не треба. Чому? Дуже ганьба, цікаво. Ганьба, вона і є ганьба. Він пише редактору на мене. Мені не дають слово. Да? Будь ласка, всі пишіть туди, що я вже сиджу 50 хвилин. 50 що хвилин. Цей клятий Ганапольський не дає мені. Разом з Андрієм 50 хвилин мовчимо. Давай, вже дуже довго. Дайте мені телефон редактора. Ага. Піди та візьми. Прошу. Андрій, я вже безліч разів пояснював, що у нас єдиний товар, на який ціна досі регулюється державою, це ціна на газ. І це нічого, крім корупції, неефективне використання, а не призводять. Це банальна істина, яку, на жаль, до того часу, поки ми не зрозуміємо, ми не змінимо Україну. Але у мене суто економічне питання на модель. От дивіться, якщо ми перейдемо повністю на ринкову ціну на газ, при нинішній ціні на газ, ви робили розрахунок, скільки додаткових податків група «Нафтогаз» перерахує в бюджет? Я наразі вам таку цифру назвати не можу. Я думаю, що цифра буде точно перевищувати 50 мільярдів гривень. Тобто додатково? Додатково. За минулий рік скільки заплатили в цілому група «Нафтогаз»? Приблизно 136. Це ж вони візьмуть до людей. Звичайно. Тобто, якщо привести ціни до ринкового рівня, то в цьому випадку всі ті, хто споживає газ за високою ціною і мало забезпечені, вони по великому рахунку ці кошти можуть отримати готівкою. Саме так. Більш того, саме цікаве те, що одним з ефектів монетизації так працює механізм, що чим більше ціна на газ, тим більше грошей залишається в тих, хто отримує субсидії. Це такий парадоксальний елемент, але це дійсно так. Чому ми вважаємо, що монетизація є таким ключовим важливим моментом? Тому що вона дає людині можливість економити. Ця економія призводить для зростання благополуччя всієї країни. І ці гроші перерозподіляються на благо всіх людей. Якщо подивитися зараз на ті речі, які відбуваються, наприклад, гроші, які від децентралізації використовуються на будівництво доріг, на будівництво шкіл. Наприклад, там мій улюблений приклад – Дніпропетровська область. Скільки було зроблено останні 4 роки. Це дуже цікавий прецедент. І джерелом цих грошей є саме ця реформа. Але знову-таки, давайте просто не будемо дивитись тільки на себе. Давайте подивимось навколо. Чи є хоч одна в світі успішна країна, яка регулює ціни на газ? Відповідь – немає. Всі успішні країни відпустили ціни на газ до ринкового рівня.
Так в них зарплати, пенсії інші. Спочатку ви робите реформу, потім ви отримуєте, і саме з цих грошей можна збільшувати пенсії і зарплати. І те збільшення, яке відбувається зараз, бюджету України, джерелом є саме ця реформа. Але іншого механізму ніхто ще не придумав, який би він не був неприємний. Але знову ж таки, немає, я вже надто багато агітую. Немає ціною на газ, думаю, зарплатами і пенсією. Дякую за можливість. Все, дякую, спасибі. Дякую. Давайте я вам потисну руку і дякую. Подякую вам, що ви прийшли. Добре. Спасибі. Проводжаємо, будь ласка.